А російські пропагандисти поскаржилися на бойовиків чеченського підрозділу «Ахмат», які залишили позиції в прикордонні Курської області після початку наступу з боку українського кордону. І таким чином чинити опір лише залишилися необстріляні строковики Росармії. Водночас паблік ВЧК ОГПУ російський пише, що як мінімум 15 бойовиків з «Ахмату» виявилися 300-ми, тобто пораненими.